Алгори не змінюються, громад від громад потрібно буде співфінансування. Такий комплекс – це оперативність, це життя людей. Тобто, якщо він буде в кожній амбулаторії функціонувати, не просто десь зберігатися під шафою, то ми можемо говорити якраз про ту оперативність. І дуже важливо в цій ситуації якраз кваліфікація лікарів. Для того, щоб, можливо, це і найперше. Лікарі повинні мати відповідну кваліфікацію, щоб зробити якісний аналіз і встановити той чи інший діагноз.